Перший в нашому місті фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики» розкриває секрети подільської кухні. Тож, чим цього дня частуватимуть кращі ресторації Хмельницького, ходімте подивимось. Традиційні подільські наїдки, новинки меню та страви-бестселери 12 кращих ресторанів міста. Фестиваль вуличної їжі у самому розпалі. Сьогодні готуємо дуже смачні страви. У нас є ребра в буряково-імбирному такому маринаді. У нас є гарбузова каша, кукурудза і ще багато різних наїдків. Ми готуємо ще мушлі на вогні. Це не подільська страва, але це досить смачно. Подільська страва – таратута, раки. От бачите, менші, більші, але також дуже смачні. Шпажки курячі, гомілки, хінкалі, уха, будь-який вибір, скумбрія, лаваші – все те, що люблять наші клієнти. Кухарі ледь встигають готувати порцію за порцією, а черги охочих посмакувати лише ростуть. Сьогодні готуємо біф-бургер з говядини, готуємо рибну котлету смотрищ, да, це чисто наша така подільська страва. Готуємо стейк-рібай з говядини, правильної говядини, да, з правильних бичков, і курицю барбекю. Все готуємо в угольній печі, в хоспірі, все дуже вкусно. Їли мідії, кашу гарбузову дитина їла. Ребра, ну і чай фруктовий їмо. Загалом враження, як таке масове святкування сьогодні, перший день, я не пам'ятаю, щоб так Покрову святкували, то цілком позитивно. Дуже добре для народу, для підняття такої масової позитиву, як то кажучи. Да? Тому це гарне започаткування такого, щоб кожен рік святкували і продовжували. Особливість фестивалів вуличної їжі в тому, що скуштувати тут можна все те ж, що і в ресторані, та навіть більше. До того ж, на свіжому повітрі, тож заходи такого формату стають дедалі популярнішими. У Хмельницькому ж такий фестиваль проводять вперше. Найголовніше для нас, звичайно, це те, щоб цей фестиваль став постійним. І я думаю, що наступний буде взимку на Масляну, коли ми візьмемо, зробимо такі справжні народні гуляння про скурівські смаколики. Окрім подільських смаколиків та новинок меню кожного з ресторанів, для гостей фестивалю наготували цілий казан традиційного українського борщу. Усі кошти, виручені від продажу, підуть на благодійність. Збір коштів для соціального центру для особливих дітей, який буде відкриватися в нас в місті Хмельницькому. Тому кожен бажаючий від смачного борщику може прийти до нас і поділитися кусочком своєї благодійності. Їжа та розваги на будь-який смак. Не нудьгували на фестивалі й наймолодші. Розмальовую пташечку. А я теж розмальовую пташечку, доповнюю її кольорами. Коли ми пальцями малюємо, на пальцях є енергетичні закінчення, і наша душа передається. Я малюю квіточки, які я ніколи ще не бачила. Триватиме фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики» аж 2 дні, тож якщо ви не встигли на гастрономічне дійство сьогодні, то посмакувати кращими подільськими стравами зможете ще й в суботу, 15 жовтня, у парку імені Тараса Шевченка. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.